студія на 7-му телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. ChatGPT, ChatSonic, Microsoft, Bing Chat і ще як мінімум 4 розробки. Вони шукають інформацію, пишуть тексти, створюють музику і книги і відбирають роботу у людей. Про те, як штучний інтелект впливає на ринок праці в Україні та в чому полягають ризики цього процесу, говоримо просто зараз. І я вітаю гостей студії. Сьогодні з нами Оксана Турчина, HR-консультантка, власниця рекрутингової агенції «Центр кар'єри». І Іван Блажнов, онлайн-маркетолог, співзасновник «Розумні ігри» AI Club. Вітаю вас. Вітаємо. Дякую, що ви сьогодні в цій студії. У нас цікава, сучасна тема. Ну, перше питання таке тривіальне, можливо, маєте інформацію. Я вже зауважила декілька назв, так, розробок, які використовують штучний інтелект. Їх на сьогодні дійсно 6 чи вже набагато більше? Набагато більше, причому на кілька порядків більше. Тобто, коли ми започаткували AI Club, це було після Нового року, є такий ресурс, як Вікіпедія AI сервісів, і він зветься Futurepedia, і в тому ресурсі на той час було близько 1200 сервісів. Але наразі, зараз, їх вже більше 2500. Тобто це дійсно така сфера, яка розвивається з шаленими темпами на сьогодні. Тобто досить багато сервісів є таких загальних, які надають відповіді на питання, але крім них є специфічні, які спрощують вирішення якоїсь конкретної проблеми, якогось конкретного завдання. І таких сервісів, як і сфер, дуже-дуже-дуже багато. Ви, ваші колеги, знайомі, які працюють в IT-сфері, ви вже відчуваєте на собі притискання з боку штучного інтелекту? Ну, не тільки притискання, а ще й як помічники, коли сервіс можна використовувати замість того, щоб наймати когось як конкретного лінійного виконавця, набагато скоріше можна зробити через сервіс. Це дійсно так, і це розширює можливості набагато-набагато більше, ніж вони були до того. Кого сьогодні власники IT-компаній вже можуть потрошки звільняти? З тих прикладів, найкраще не звільняти, а навчити людей користуватися сервісами за тим, щоб та людина, яка вручну робила щось за 2-3 дні, зараз може зробити той самий об'єм роботи за кілька годин. І таким самим чином ми можемо вести набагато більше клієнтів, набагато більш досконалі послуги надавати. Тобто тут мова не обов'язково йде про те, щоб когось звільняти. А з тих прикладів, які я бачив з таких загальних глобальних ринків, до прикладу, в Штатах точно звільняють телестудії та такі там газети, видавці, цілі відділи, люди, в яких займалися тим, що придумували клікбейтні заголовки. Тобто сервіс може придумувати заголовки набагато якісніше, тому там цілі відділи звільняються там по 10, 20, 30 людей, тому що просто сервіс придумує краще. Хочу до вашої інформації ще додати невеличку цікавинку. Є компанії, які вже випускають білизну за допомогою штучного інтелекту. Є навіть опція з підбору епітафій для надгробків за допомогою штучного інтелекту. А за даними Financial Times, Google скоро надасть можливість використовувати генеративний штучний інтелект компанії для планування рекламних кампаній. До вас, власне, питання, пані Оксано, відчуваєте, що все ж таки штучний інтелект, він приходить чи то на зміну деяких спеціалізацій, деяких професій, чи то він все ж таки залишає людям шанс працювати, але вже тисне, аби його люди знали і могли використовувати в своїй роботі? Я точно могу сказать, что все, что новое приходит в нашу жизнь, профессиональную жизнь, жизнь рынка труда, это однозначно шаг вперед для тех людей, кто еще питает иллюзии, вернее, возможность шага вперед для тех, кто еще питает иллюзии, что можно плестись в хвосте, а вот никто не заметит, что я на работе ничего не делаю. Потому что каждый раз диджитал-технологии, они что делают? Они нас подталкивают быть грамотнее, умнее, разбираться в новом. И я абсолютно согласна с Иваном, что это помощники, да, штучный интеллект, это такая штука, которая ее все равно, да, идею в нее, запрос в нее должен генерировать человек, притом правильно подать контекст, например, среди коллег HR-ов я знаю точно, что GPT-чат помогает справляться с рутинной работой HR, ведь HR это люди достаточно
достаточно стратегически и творчески мыслящие. Очень творчески мыслящие. Если кто-то еще тоже там сравнивает эту профессию с кадровиком, я все время скажу нет. Зайдите, почитайте мой пост про творчество HR-ов, и вы поймете, что это про другое. И когда им надо отвлекаться на рутину, вот как раз GPT-чат может прийти на помощь и помочь положение какое-то сформировать правильно, перевести на правильный английский бизнес-язык, то или иное положение, которое показывает функционал компании. Я так думаю, что тоже, что связано с мозговым штурмом для пиарщиков и маркетологов, тоже эти технологии помогают делать быстрее, делать качественнее. Опять же, переводить, мы же сейчас все очень смотрим, да, на рынок Европы, и очень часто нам нужно переходить на английский язык качественный, правильный. Пока мы там подучиваем правильный английский, Grammarly и GPT-чат помогают это делать более качественно. Поэтому мне хочется сказать из того, что я вижу, что это больше в помощь, ведь даже посмотрите сейчас сайты work.ua.ua при размещении вакансии, они внизу предлагают такую плашечку о том, что а теперь попробуйте написать это при помощи GPT-чата. Да. Правда же? Ну это же помощь. И сказать, что это замена, не скажешь. Почему? Потому что все равно потом оценку тестирования людей делает человек и принимают решения тоже люди. Но быстрее происходит, потому что на самом деле, когда я преподаю курсы HR-менеджер, и в разделе рекрутинг мы рассказываем про аттрактивное объявление, которое привлечет внимание того самого кандидата. Это надо было прям отдельный курс копирайтинга для HR проходить для того, чтобы, ой, как же мне того конкретного с таким мышлением специалиста привлечь, прочитать мою вакансию, откликнуться, а потом еще и прийти. Так GPT-чат это сделает быстрее. Помощь. Додам до ваших слів, що станом на 20 квітня на сайті Work.ua було вже розміщено 38 вакансій, у яких роботодавці вказують в умовах заняття чат GPT, знання цього сервісу. Але от дивіться, Іван зауважив про те, що в нас поки що цих тенденцій, таких глобальних, ми не вбачаємо. Так? Ми кажемо більше про допомогу з боку штучного інтелекту. Але якщо ми беремо великі компанії, наприклад, європейські або в Сполучених Штатах, то вже є приклади, що звільняють людей цілими відділами. Чи варто очікувати ось таких моментів і у нас? Я розумію, що, можливо, це не 30 людей, але 2-3 людини, 5 людей. В умовах війни всі роботодавці хочуть, щоб максимально виконувалася робота максимально мінімальним кількістю співробітників. Ну, уменьшення собівартості продукту, безусловно, це стремління кожного бізнесу, і тому нічого лічного, тільки бізнес, да? Нет вопросов к бізнесам. Що хочу, ви знаєте, ми даже вчора з колегами розмовляли о том, консультируя соискателей із, да, ребят из ВПО, которые здесь ориентируются на рынке труда сейчас, и где-то им требуется переквалификация для того, чтобы найти здесь работу. И они говорят, например, девушка говорит, я продавец-консультант в магазине, но я тоже слышала о том, что сейчас это не совсем, да, может быть, про штучный интеллект, но ставят кассы самообслуживания и скоро будут сокращать продавцов-консультантов, потому что все больше магазинов ставят кассы самообслуживания. Да, ну, это будет происходить за счет увольнения, естественно, на людей эти, да, процессы. Но перед этим я все время говорю о том, что так подготовьтесь к этому, получите переквалификацию и подготовьтесь к тому, чтобы делать следующий рывок в своей жизни. Все, что новое приходит, ну, такова цена нашей жизни. Чтобы получить что-то новое, надо распрощаться с старым, а для этого что сделать? Подготовить себя. Поэтому на самом деле приход новых технологий, он говорит о чем? Будь готов, развивайся, иначе что будет иначе? Иначе где-то будем дуже далеко в хвості. Я б ще хотів зауважити про те, що досить часто говорять про те, що є чат GPT, і це призведе до того, що якась кількість людей загубить свою роботу, але в всіх подібних дослідженнях є ще друге речення, а скільки нових можливостей відкриється завдяки чату GPT. І для будь-кого, кого звільняють, як на мене, то це дуже класна можливість з будь-якого свого власного хобі зробити свій бізнес. Це буде мікробізнес, але точно він буде набагато цікавіший і набагато більше можливостей надасть щодо росту і заробітку, чим просто праця на когось в наймі. До прикладу, якщо ми щось стартуємо в перший раз,
то нам потрібно, щоб хтось проконсультував по бухгалтерії, хтось проконсультував по юридичному оформленню, щоб хтось проконсультував по онлайн-маркетингу, як саме просувати, як створити сайт і так далі. Зараз майже кожен з цих напрямків досить гарно можна закривати буквально в одну людину завдяки тому, що якісно працювати з AI-сервісами. Тому це не трагедія точно, і це точно крок вперед в сфері розширення своїх можливостей. Але є ще один нюанс, я от зараз ви говорите, а я згадую початок 2000-х років, а як на підприємстві, де все своє життя. Після розподілу, після університету працювала моя мама, і ось їй залишається буквально 5 років до пенсії. Приходять і кажуть, а тепер в нас будуть комп'ютери. Хто не зможе освоїти, вибачте, до побачення. Ну, ми розуміємо, що в цій ситуації у людини, якій там 5-3 роки до пенсії залишилось, в неї майже немає вибору. Як то кажуть, або пан, або пропав, і ми ходили з нею в той якийсь комп'ютерний клуб, сідали, розбиралися, що таке монітор, що таке системний блок, користувалися мишею. Зараз вона в мене дійсно в своїй 70+ продвинутий юзер, і я вже... Коли згадую про цю ситуацію і дивлюся зараз на чат GPT, розумію, що а ось її ситуацію тепер з цим маю повторити я. Але ж ми зараз розуміємо, все ж таки, люди більше літні або навіть похилого віку, коли до них дійдуть ці ось вимоги щодо вакансій, щодо роботи, навички роботи, чи зможуть вони? Чи просто історія повториться точно так, як і та, про яку я розказала? Я вважаю так. А що з такого происходит, що нельзя научиться? При наличии це мишки і монітора. Людини, так, хтось... Оксана, зараз буду йти в ва-банк. Ви вже спробували використовувати чат-GPT, так? Да. Мало того, у чата-GPT ж теж є деталі. Ну, опять же, да, завдяки тому, що робота UA, Work UA помогает, кстати, в моей вот именно деятельности рекрутингового агентства, мені не сильно помогает эта штука. Штучка, плашечка. А давайте теперь GPT поможет вам написать за вас вакансию. Почему? Потому что я же представляю вакансии других компаний и размещаю с названиями компании, но все равно немного по-другому. Да? А что делает GPT? Он анализирует, откуда я размещаю мой сайт, который указан в этом, и вообще получается не то. Он получает, меня показывает как работодатель. Опять же, то есть он использует ту информацию, которая есть, и очень важно правильно контекст указать. И поэтому тут еще так, надо посидеть, позадуматься, как это сделать. Опять же, если пользоваться просто версией GPT-чата, либо платной версией GPT-чата, это абсолютно тоже немножко есть разница в этом. И у меня всегда возникает вопрос, чтобы что? Что хочется усилить, улучшить своей деятельности? Нужно ли мне это для того, чтобы использовать GPT-чат? Мои клиенты готовы ли это тоже воспринимать, потому что я им хочу сказать, не все бизнесы имеют сайты, понимаете? Очень много бизнесов у нас в Одессе, в том числе, потому что мои клиенты чаще всего это малый и средний бизнес, телефонные звонки, договоренности, которые не строятся даже на онлайн-маркетинге. И поэтому до этого может просто какое-то время еще просто не доходить, потому что не то, чтобы нет необходимости, им тоже надо будет этому учиться, но они пока не понимают, зачем. Знаете, как из серии тех людей, ну и так же все хорошо. Так. Вот. Это самая большая ловушка. Это самая большая ловушка нашего времени. Вот, дивіться, ми скільки вже рік, ну, активно говоримо про штучний інтелект, про додатки, які ми вже неодноразово сьогодні називали. У вас за цей період був хоча б один запит на фахівця з цими знаннями? Ні. Жодного? Ні. Вот и все. Вот, что надо знать об этом. Еще мы не готовы. При этом HR-сообщество, да, я всегда делаю на самом деле анализ того, что происходит в HR-сообществе Одессы, в HR-сообществе Киева, в HR-сообществе Украины в целом. И, ну, это тоже очень большие разницы в развитии. И именно поэтому я начала в свое время создавать клуб одесских HR-ов для того, чтобы мы могли подниматься до уровня украинского. Например, есть HR-радио, где очень классно обговаривают моменты взаимодействия с искусственным интеллектом в деятельности HR. И есть HR, которые действительно... там можно вакансию нажать? Нажали. Что это? Как оно работает? Зачем разбираться? На самом деле повышение компетентности у наемных сотрудников, вот это, кстати, благодарю, что Иван тоже затронул эту тему. Когда люди выходят в предпринимательство,
ум живее. Потому что сделать, чтобы было лучше? Мне не хочется говорить это слово «выживать», но пусть оно будет так, в хорошем, да, контексте. Потому что наемный сотрудник — это когда будет зарплата. А предприниматель — это... Что сделать, чтобы было больше? Добыть, действительно, свой заработок и так далее. И тогда у нас мозг работает по-другому. И нам интересно все, и GPT-чат, и все нам интересно, потому что мы понимаем, что может быть быстрее. Опять же, снизить себестоимость своего труда, да, быть конкурентоспособнее на рынке. К сожалению, люди в найме, они чуть по-другому мыслят, но опять же, смотря в какой профессии. Да? Так, це дуже смотря, как выстроена мотивация. Професії, від сфери. До прикладу, як з'явився і з чого виріс наш AI Club, це після Нового року Олександр Білоконь зібрав просто 5-6 друзів з тією ідеєю, що давайте ми разом візьмемо платний аккаунт Midjourney, це картиночна нейронка, яка вимальовує картинки по текстових запитах. І просто будемо ділитися досвідом, хто що зміг намалювати. Тобто ось ідея сама була така, що ми просто об'єднаємось там декілька цікавих людей і спробуємо щось зробити. Взагалі не було зрозуміло, чи можна там якось заробляти, як саме заробляти і що це все може зрости. Але буквально за там 2 тижні у нас вже було 20 людей і ще 20 запитів, і поступово це все дуже швидко виросло. А наразі, через місяць буквально, в мене 2 сина, їм 12 та 9 років, і вони на Midjourney на канікулах створювали ось ці картинки для таких мультяшних персонажів. І кожного дня заробляли по 10-15 євро, просто створюючи ці картинки. Тобто тут можна казати про те, що я не розумію, що воно мені дасть, а можна шукати можливості заробити. І це дійсно новий якісний круг можливостей, тому що ніхто з них точно не має того досвіду малювання, щоб міг на комп'ютері задизайнити будь-якого там персонажа або ще щось. І коли ми закликаємо і розказуємо про AI Club, найбільше підприємці або наймані працівники запитують перше запитання, а що воно мені дасть, як я на цьому саме зароблю. І тут точно неможливо сказати в будь-якій сфері, тобто, до прикладу, хтось займається логістикою, перевезенням товарів, і я не знаю деталі цієї сфери, які саме завдання вирішує людина, і яким саме чином, за допомогою яких нейронок це можна вирішити. Але точно зрозуміло, що якщо поспілкуватися детальніше, розібрати, як він залучає клієнтів, як він спілкується, хто його клієнти, то точно можна знайти інструменти, які вирішують точечно якісь напрямки, якісь запити, проблеми. Те, що стосується такого HR-напрямку, то, припустимо, зі сфери, з боку фірми, яка винаймає сотрудників, це одна історія, так, один кут. А якщо казати ось про мій напрямок онлайн-спеціалістів, які шукають роботу, то точно ChatGPT допомагає якісно скласти своє резюме так, щоб його розмістити в LinkedIn або на Upwork. Це міжнародні біржі вакансій, фрілансерів. І зараз набагато простіше людині, яка, до прикладу, займається комп'ютерним дизайном, не дуже знає англійську мову, але при цьому вона точно може якісно скласти своє резюме таким чином, щоб її підвищили шанси взяти в якусь крупну фірму. А пам'ятаєте, пані Оксано, коли були часи, коли за резюме людини і тим, як воно складене, можна було зробити досить багато висновків і навіть зрозуміти, чи варто людину запрошувати на співбесіду? Це нікуди не ділося. У меня до сих пор в курсе «Как найти работу» есть раздел о том, как позиционировать себя, как составить резюме, какая структура резюме, как это никуда не делось. Так а навещу, если теперь? А это то, о чем мы говорили раньше. По старинке. А по старинке. Вот даже сегодня, знаете, такой был пример, когда топ-менеджер
говорит, я нахожусь сейчас, да, он информирует меня, потому что у меня есть такая тема, когда я людей веду, да, в карьерной лестнице, либо в компании, либо между компаниями. Мы понимаем, как это делать, потому что больше я действую как HR, нежели рекрутер. Здесь есть разница. Сейчас спрошу, какая? Найдите 10 отличий. Можем тоже об этом, но это про другое. И она мне сбрасывает свое резюме, я смотрю и говорю, я знаю, о чем этот человек, да, потому что мы общались, я могу проанализировать. На резюме смотришь, ну, вообще бы не взяла. Почему? Потому что не взяла. Я написано, не потому так, что не так відображено вот, это про то, что содержание и умение рассказать о себе разные вещи, а воспользоваться. И при том человек духовно развит, человек профессионально развит. Диджитал навыки очень на низком уровне, если ты не в IT. Да. Если ты не в IT, диджитал навыков в производстве, в торговле, ну, производство, ладно, еще я скажу, что может быть, да, ближе. В медицине, в торговле они минимальные. Я не могу сказать, что их нет вообще, но они очень минимальны. Точно так же, как и моя тема HR-компетенции. Очень слабо развита этот навык в бизнесах малым и средним, очень мало. Тобто ми умовно можемо зараз припустити, що найближчі так років 5 більшості сфер діяльності в Україні і найманим працівникам і компаніям їм не варто дуже перейматися, так? Якщо ну, це не відноситься до галузі IT. Ну, я б сказав, що це можливість, такий голубий океан, так, куди ми можемо зайти, і це можливості для будь-кого з нас. Як я оцінюю ось цю сферу AI, такого напрямку штучного інтелекту, то ми знаходимося на порозі, ну, нібито тільки з'явився інтернет, в когось є підключення по телефонній лінії, так, але ніхто ще не розуміє, що будуть сайти, будуть форуми, що взагалі фірми без сайту, ну, якось дивно зараз виглядає, так, і таким самим чином будуть розповсюджуватись технології. Тому що, ну, наприклад, у тому ж Міджорні цих картинок, вони зараз це п'ята версія, але якщо подивитися ось це зростання з першої версії, яка була відкрита десь півтора або, там, можливо, два роки тому. Тобто кожної півроку вони оновлюють цю версію, і дійсно, коли ми бачимо ці картинки, те, що було в першій версії, це незрозуміло що, там намальовано якимось школяром, а зараз це вже якісні фотографії, коли ми можемо задавати там будь-які такі фейкові навіть, ну, я думаю, що будь-хто так, з цим Папою Римським, з Обамою, так, де просто показують, що дійсно це, ну, нібито не відрізнити навіть від фотографії, як він там грає в баскетбол або ще в щось. Як ви вважаєте, якщо ми поглянемо, ну, так, подалі вперед, так, наприклад, на 10 років, чи є сьогодні в Україні сфери, яких штучний інтелект, скоріш за все, не торкнеться навіть впродовж такого часу? Я даже, почему мне не хочется предполагать, потому что мы сейчас находимся, да, в этом шиво-мире, в котором вообще непонятно, что, когда и как, и в какие сроки будет происходить. Но моя любимая фраза, наверное, вот в эти все времена, будь то VUCA time, да, сейчас шиво-мир, если не знаете, потом тоже можем это обсудить, ну, про то, что, да, в какой реальности находимся. Это про то, что просто будь всегда готов к тому, что будут изменения, и не будет вчера, дай бог, чтобы мы понимали, что будет завтра. Всегда быть готовым к тому, что может происходить в жизни везде. А именно, ну, на самом деле, я считаю, что это беда бедовая очень многих людей на рынке труда, бизнесов на рынке труда, что они диджитально не развиваются. И это, тут, дай бог подготовиться, извините, к Инстаграму и Фейсбуку, да, а потом уже GPT-чат, а дальше уже, да, визуальные все вот эти тоже программы. Вот я про это говорю, когда сейчас тоже кандидатам говоришь, есть резюме, если ты ссылку бросаешь на Инстаграм, ты зайди, посмотри, что там в Инстаграме, котики, не котики, какие фото, ню, еще что-нибудь. Вот про это. Культура, это грамотность. И вот этого немножко так, тоже. Когда вы сказали про котики, я трешки напружилась. У меня тоже есть. Смотря про что мы, да, вот это что же про это. Потому что все, что делается, чтобы что, GPT-чат, чтобы что, упростить работу, либо заменить себя, ну, это тоже смыслом. Надо жизнь наполнять смыслом, и тогда будет виден путь вперед. В мене ще одне важливе питання, але хочу підрезюмувати, підбити підсумки цього, так би мовити, блоку. Наскільки я розумію, що тепер ми говоримо про те, що
більш затребуваним на ринку праці буде людина, але з навичками роботи зі штучним інтелектом. Ми не можемо сказати, що все, люди не потрібні, штучний інтелект їх просто висуває з ринку праці, і скоро там ми всі залишимося без роботи і працюватиме тільки штучний інтелект. Ні, це точно не так. Точно, ні. І ось важливе питання, наприкінці хочу на ньому зосередитися. Освіта. Як ви вважаєте, на державному і на приватному рівні, ну ми розуміємо, що приватний рівень – це завжди швидше, як відіб'ється ось ця ера штучного інтелекту на програмах, на запропонованих молоді спеціальностях, і коли ми вже ці суви побачимо? Це залежить, знову ж таки, від конкретних людей, від конкретних цих частних шкіл, тому що точно… З досвіду спілкування в AI Club до нас досить багато приходять викладачів різного рівня, це і власники частних шкіл. І, до прикладу, тестування для дітей вони складають в чат GPT, причому складають якісно. Завдання для олімпіад також він допомагає скласти. Ну, тобто це точно інструмент, який може якісно допомогти вчителям. Щодо… зі сторони учнів, якщо казати, то це також інструмент, можна розглядати такий, що він за мене все зробить, і це нібито плохо, так? Тому що, ну, не дає нам змоги розвиватися. Але коли я згадую свою школу, в нас тоді спершу з'являлись калькулятори. Калькулятори, я сижу про нього думаю. Але нам казали, що калькулятором не можна користуватися, там ти повинен ділити в стовпчик, так? І той, хто ділить в стовпчик, нібито розвивається більше. Але зараз, коли я згадую, там, хто з нас з цих класів, да, де я навчався, першим почав займатися калькуляторами, перше там встановив комп'ютери і почав щось там цікаве робити, просто як іграшки то було. Але коли людина готова розвиватися, то і в подальшому це надає набагато більший рівень того, чого вона може досягти. Тобто тут можна підходити таким чином, що за мене чат GPT щось зробить, і мені можна розслабитися і нічого не робити, а можна підійти з іншого боку, що чат GPT надає стільки інформації і так її складає, що це набагато більше, ніж в підручниках, які були написані там, не знаю, 10-15 років тому і потім просто переписувались. Тому, ну, знову ж таки, до прикладу, зі своїх дітей. Коли спершу підключилися до Midjourney, вони генерували там певно тиждень такі різні фігурки. Є такі фігурки Funko Pop. Вони, ну, нібито колекційні, пластмасові, продаються в Антошках будь-де. І вони генерували там крокодильчика, собачку, яких мультяшних героїв. І, ну, ось тиждень вони генерували. А потім вони приходять і кажуть, що я розстроєний, тому що я не можу придумати, а що ще згенерувати. Я кажу, так дивись, ми можемо піти в чат GPT, в нього запитати, що назви мені 30 різних тварин, які починаються на букву К, він створив ці 30 тварин, там побачив якісь досить взагалі невідомі якісь назви і почав їх досліджувати, вивчати. А де, що таке той кайкворк? Я говорю, так запитай в нього, і це там якась птичка, яка живе в Австралії, яка там дуже сміється, а потім він вже і згенерував цю птичку, якось цей Midjourney. Ну, тобто це можливість дізнаватися більше і розвиватися більше. Набагато більше, ніж в підручниках, де хтось щось там затвердив і вказав рамки жорсткі, так, що ось складними про це ми можемо словами викладати, а про інше ми там чогось заблокали і забули. Я вже років так за 5 бачу цю ситуацію, коли дитина приходить до мами на кухні і каже: «Мамо», і питає щось, да, вона спитає чат GPT, да, так. Нічого, мені посуд треба помити. Я вам скажу більше, у мене, ну, взрослая дочь, їй 19 років, но я прекрасно пам'ятаю це время, коли вона мені щось спрашує, я така говорю: «Іди погугли, пожалуйста», тому що я затрудняюсь відповісти тобі на цей вопрос. Ну, не без цього теж, наверное, поэтому і возникли, не наверное, а то... Знаете, що ще вспоминаю? Фільм «Тетрис». Все посмотреть успели за это время? Нет? Ну, я когда смотрела интервью с Алексеем Пажитниковым, который изобрел «Тетрис», и его спрашивали, да, о том, что а почему? Это же Советский Союз, не у всех компьютеры, как вообще пришла идея? А и он, и вообще, почему игра, да? Он говорит, ну это же прекрасно, особенно когда началась компьютеризация, люди не способны, а вовлеченность в игру в том числе помогала людям адаптироваться к технике, которой никогда не было. Поэтому, а давайте возьмем опять же в HR образовании сотрудников.
вернее, да, как HR-направление, связанное с образованием, обучением сотрудников, в том числе в IT-сфере, геймификация. Как мотивировать людей изучать новое? А давайте поиграем. Посмотрите, сколько трансформационных игр появилось. Почему? Потому что через игру лучше воспринимается информация. Когда это действительно, смотрю в книгу, вижу, да, сами знаете что. Я, например, меня когда спрашивали, там, какой твой любимый предмет в школе? Для меня такое впечатление, что я в школе, у меня, слава богу, память такая, знаете, я не помню, значит, не было. И у меня не очень хорошее зрение с детства, и вот мне приходилось учиться, потому что я не могла встать и прочитать, мне плохо видно было. И вот, например, такое, как история, вот, да, где много букв, ну, вот прям плохо мне давалось. Почему? Потому что скучно, неинтересно. А когда ты можешь сформировать, очень много зависело от преподавателя, не которые садитесь и читайте параграфы, да, а которые давайте порассуждаем на эти темы. Как много таких учителей было, я не знаю, как сейчас, но сдается мне, что в частных школах, скорее всего, происходит интереснее. А система образования, мы знаем, что нужно пройти очень много шагов для того, чтобы ее изменить. И лично я знаю точно, что образовательный процесс, особенно взрослых людей, потому что я имею, да, возможность преподавать курсы, и я каждый раз забочусь о том, вам понятно, что я рассказала, вам не скучно, как я еще могу сделать так, чтобы мои слова зашли вам в голову, остались, и потом, когда нужно было, они возникли и начали это делать. Это как это, за конечный результат. Я ответственна за конечный результат того, что я делаю. И очень много еще тоже от этого зависит. А тут мы возвращаемся к чему? К личным качествам людей, к миссии их жизни, к осознанности, к осмысленности, которые из наемного труда переходят в предпринимательство и создают продукты, которые развивают. И наприкінці, Іване, до вас, власне, питання. От, дивіться, давайте уявімо таку уявну людину, мене, так, який ніколи не стикався з якимось глибокими знаннями в сфері IT, який не стикався поки що з додатками, будь-якими проявами штучного інтелекту, але тепер розуміє, що треба, бодай, спробувати. З чого почати? Спершу почати з того, щоб знайти спільноту, в якій хтось може щось підказати. Це найбільш якісний і найбільш швидкий шлях до того, щоб щось засвоїти. Тому що зараз досить багато є вже роликів на Ютубі, досить багато інструкцій, тому що будь-який сервіс ці інструкції видає. Але зареєструватися, спробувати, зрозуміти, так ми робимо чи не так, як покращити, це все набагато краще вивчати в спільноті. В нас є досить багато запитів зараз, навіть від мам-підлітків, коли дитина приходить, каже, що я знаю, що ось там щось таке цікаве, але я не розумію, я хочу там щось спробувати. І ось до нас звертаються матусі для того, щоб, а покажіть дітям, що там можна робити. А там, дійсно, можливостей досить багато. Тобто ці ж презентації для школи або якісь асоціативні завдання зараз набагато краще можна зробити з цими сервісами. І що ще досить якісно ці сервіси дозволяють в плані освіти робити, це не боятися допускати помилки. Тому що вчителі так настроїли дітей, так що я один раз, але правильно повинен щось зробити. І вони цей паттерн переносять і до сервісів. Але треба розуміти, що ми можемо запитати, якийсь не та відповідь, щось він там пригадав, придумав цей сервіс. Ми можемо перепитати, і ми можемо це робити на протязі там півгодини, 10, 20, 30 разів, але довести до тої якісної відповіді, яка нам надає можливість вже використовувати цю інформацію. І ось ця можливість, що ми можемо задавати запитання, досить швидко отримувати відповіді і підправляти, там, тюнити, так, якщо на англійській мові так говорити, так, по нашому сленгу. Це те, що досить якісно впливає на дітей, там, починаючи зі шкільного віку. Тобто вона розуміє, що ті обмеження, які вона отримує просто з першої відповіді, це досить легко виправити. Просто запитуючи і перепитуючи ці сервіси. Тобто, це просто перший клас. Крок – це шукаємо людей, які вже знають трішки більше, ніж ти. Так. І це те, що, не знаю, 10 років тому також можна було сказати з будь-якого сфери. Так? Хто комп'ютер класно знає? Так лучше піти. Кажи. Так і було. Я дуже дякую вам за цей діалог, за настрій, за вашу фахову думку і за час, який ви приділили роботі лайв-студії на 7-му телеканалі. Нагадаю, сьогодні в нашій студії були Оксана Турчина, HR-консультантка, власниця рекрутингової агенції «Центр кар'єри» і Іван Блажнов, онлайн-маркетолог, співзасновник «Розумні ігри» та AI-консультант.
Клаб. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь 7-й телеканал. Робіть таке надалі.